доброго дня ще раз. Доброго дня ще раз. У нас сьогодні в рамках прес-туру будемо говорити на панельному обговоренні, на круглому столі, як кому зручніше називати, але будемо піднімати питання про українську митницю, причому в контексті євроінтеграції. Я вже з вами говорила тільки що про те, що коли ми починали всі ці теми піднімати стосовно того, що ж таке євроінтеграція, і розширювати розуміння людей, в яких це стосувалося тільки безвізу, да, виявилося, що в принципі, євроінтеграція – це про все, да? Про повітря, яким ми дихаємо, про їжу, яку ми вживаємо, про воду, яку п'ємо, про дороги, які ми їздимо і так далі, про правила ведення бізнесу і, звісно, про реформування державних підходів, державних структур. І тому, в принципі, надихнули нас, як не дивно, естонські митники, з якими була зустріч у ваших колег-журналістів Закарпатської області, коли вони відвідували Естонію. І вони настільки надихнули нас своєю розповіддю про те, що відбувається в них, які підходи вони застосовують, як вони реформували свою службу, що ми вирішили підняти цю тему для вас. Це журналісти з Львова і Львівської області. У нас сьогодні високе представництво Державної митної служби України. У нас є два заступники голови. Це Владислав Суворов і Олег Ніколайчук. Один відповідає, буде з вами говорити, Олег буде говорити про цифровий розвиток, цифрову трансформацію, да? Те, що для нас усіх є дуже актуальним, не завжди зрозумілим, але дуже зручним, як ми коли навчаємося цим користуватися, виходить. І пан Владислав буде говорити про реформування служби загалом. І до нас, як ви бачите, доєднався колега наших митників з Естонії. Це Ерік Хельдна. Як завжди в вишиванці. Спасибо большое, Ерік, что присоединились к нам. Мы вас видим. Я надеюсь, что вы нас слышите. Приглашение. Слава Украине. Героям слава. Ерік, первая часть, наверное, будет вам сложна для понимания, потому что рабочий язык у нас все-таки украинский. А когда будет... Я умею на украинском мове. О, це взагалі диво, естонське диво. Добре, тоді долучайтеся до дискусії, якщо у вас виникне якесь запитання, чи ви захочете щось сказати на додаток, будь ласка, доєднуйтеся до дискусії, ми побачимо це ваше бажання. Ну і моя функція буде зведена до того, що я буду стежити за часом, да, для того, щоб не було так, що один говорить, а всі інші мовчать. І, будь ласка, готуйте запитання, думайте, про що ви запитуєте. Тоді розпочинаємо. І розпочинаємо з того, чи хочете ви представитися самостійно, чи вже будете говорити по темі. Будь ласка, визначте, хто починає. Да, можна без маски. Дякую, доброго дня, шановні пані та панове, пане Ерік. Радий вітати всіх. Хочу подякувати Українському кризисному медіа-центру за можливість і за надану майданчик для обговорення питання реформування митниці, оскільки ви дуже правильно задаєте питання реформування митниці в контексті євроінтеграції. Курс на євроінтеграцію у нас закріплений в Конституції. І давайте подумаємо, що таке Європейський Союз. Європейський Союз, це перш за все, і перший етап Європейського Союзу – це зона вільної торгівлі, яку ми маємо на сьогодні з Європейським Союзом. Другий етап – це формування митного союзу, єдиного митного простору і єдиного митного кодексу, єдиних митних правил, які застосовуються всіми країнами-членами такого митного союзу. Третій етап – це економічний союз, і четвертий – це валютний союз.
Союз. Ну, так дуже узагальнено, таким шляхом йшов Європейський Союз. Тому наступний етап, який повинна здійснити Україна для того, щоб інтегруватися в європейський простір, це сформувати митний союз. Відповідно, ми маємо вже адаптувати митний кодекс України до стандартів митного кодексу Європейського Союзу. І ми знаходимося на цьому шляху, і я більш детально зупинюся у своїй промові і акцентую увагу на тих діях, які ми зараз вживаємо. Тому ще раз дуже вдячний за цей майданчик, за можливість обговорити проблемні питання і питання реформування митниці, і сподіваюся на відверту, щиру та продуктивну дискусію. Дякую. Доброго дня всім. Олег Ніколайчук, замголови, який відповідає за ІТ Митної служби України. Мені дуже також приємно прийняти участь у вашому сьогоднішньому зустрічі з вами в Українському медіа-центрі. Розповім про напрям, який виконує зараз митниця в частині розвитку ІТ, і потім відповім на ваше запитання. Дякую. То що, розпочинаємо? Давайте тоді, пан Владислав, да? Давайте. Шановні пані та панове, я хотів попросити включити презентацію для того, щоб більш наглядно продемонструвати, на якому етапі ми знаходимося. Як ви знаєте, митна служба відновила своє функціонування як окремий орган у грудні 2019 року. Тобто за цей час ми, в принципі, 2 роки функціонуємо як самостійна структура. За цей час у нас вже 6-й голова, очільник митниці. За цей час, в минулому році, ми пройшли серйозну інституційну зміну. Всі митниці перестали функціонувати як юридичні особи, і державна митна служба з 1.07.2021 року функціонує за моделлю єдиної юрособи. Ми пройшли масштабне тестування в період пандемії персоналу. Я вважаю успішним це пілотний проєкт, експеримент. Я також зупинюся трохи на цьому. І взагалі, яким чином ми бачимо реформування митниці? Ну, не для кого не секрет, що, на превеликий жаль, у суспільстві митник, контрабанда та корупція, вони знаходяться в одному асоційному ряду, і тут цю ситуацію треба докорінно змінювати. Для того, щоб цю ситуацію змінювати, необхідна реформа. Будь-яка реформа – це інвестиції. На сьогоднішній день митна служба України забезпечує 45% податкових надходжень до державного бюджету. При цьому держава витрачає на утримання митниці лише 0,35% від загальних видатків. Якщо ми подивимось, яким чином ми бачимо реформу митниці, то це 4 ключових напрямки. Перш за все, це, безумовно, законодавчі зміни, на яких я також зупинюся. Наступний – це HR-напрямок. Люди – це найбільший ресурс будь-якої організації, в тому числі митниці. Тому в цьому напрямку ми будемо намагатися здійснити найбільш комплексні зміни. Третій напрямок – це розвиток митної інфраструктури. І четвертий – це розвиток IT. Я зупинюся на перших 3, для того, щоб там Олег міг вже більш детально зупинитися на розвитку IT. Щодо HR-напрямку, як я вже казав, в минулому році ми провели, відповідно до рішення уряду, експериментальний проєкт щодо тестування персоналу. На його результатах я також трошечки пізніше зупинюся. Для того, щоб вже визначити, на якій самій посаді, визначити рівень знань посадових осіб і рівень їх благонадійності. Друге, ми розпочали, тут теж треба законодавчі зміни, але вже є у нас певні напрацювання щодо перевірки на доброчесність персоналу, в тому числі з застосуванням поліграфу, в тому числі з застосуванням заходів із контролю і моніторингу. Третій напрямок, однозначно те, що необхідно поліпшувати, це підвищувати фінансове стимулювання персоналу, оскільки заробітна плата митників на сьогоднішній день, на 2023 рік, складає головного державного інспектора, складає від 9 до 17
50 тисяч гривень. В залежності від посади контрактна, неконтрактна, вислуги років, звання та інше. Тобто ми на сьогоднішній день вважаємо таку зарплату неринковою, і якщо повертатися до міжнародного досвіду, минулого року Україна мала честь приймати генерального секретаря Всесвітньої митної організації доктора Куню Мікурія, і, який, до речі, мав зустрічі з президентом України. І в наших бесідах з ним він розповідав про те, як працює модель фінансового стимулювання персоналу митниці в Японії. Періодично, що півроку, що квартал, уряд переглядає посадові оклади митників, виходячи з ринкової заробітної плати на подібні професії. Ну, наприклад, митного брокера, експедитора, логіста, які пов'язані з роботою митниці. На превеликий жаль, на сьогоднішній день такий підход в Україні не застосовується. Разом з тим ми перейшли на певні посади, які ми відносимо до найбільш ризикованих щодо корупції, ми перевели на контрактну основу. Я також на цьому зупинюся. Підвищили на 50% оклад, і в сам цей контракт заклали можливості контрольних заходів. І четверте, ми розпочали проєкт спільно з нашими партнерами зі Сполучених Штатів, який називається «Нове обличчя митниці». В цьому пілотному проєкті бере участь 9 пунктів пропуску. На різних ділянках кордону це авіаційні пункти пропуску, автомобільні і навіть паромна переправа. До участі у проєкті ми залучили лише персонал, який успішно пройшов тест на благонадійність. Це третій тест, також трішечки зупинюся на цьому. І результати функціонування, вже те, що ми на сьогоднішній день бачимо, посадові особи, які працюють в рамках цього проєкту, втричі менше затримань відбувається у цих пунктах пропуску у порівнянні з минулими періодами. Щодо об'єктів інфраструктури, тут необхідно розуміти, що на балансі Державної митної служби знаходиться 74 міжнародних та міждержавних автомобільних пунктів пропуску, тобто повністю розбудова, модернізація цих пунктів пропуску знаходиться на плечах митниці. Про фінансування також я зупинюся пізніше. Зараз йде дискусія щодо передачі пунктів пропуску на баланс Міністерства інфраструктури. Знову ж таки, не буду давати жодних оцінок. Разом з тим, якщо ви перетинали митний кордон, то ви можете самостійно оцінити якість, скажімо так, інфраструктури, яка на сьогоднішній день є. Фінансуватися повинна модернізація безпосередньо з державного бюджету. На сьогоднішній день замість запланованих 4,5 мільярдів гривень відповідно до плану розбудови, в державному бюджеті виділено 1 мільярд на капітальні видатки. Це в тому числі і підтримання IT-архітектури, в тому числі капітальні видатки митниці, в тому числі розбудова та модернізація пунктів пропуску. Наступне, на чому ми акцентуємо увагу, це закупівля технічних засобів митного контролю, таких як сканери, вагові комплекси, системи відеонагляду, для того, щоб реалізувати вже безпосередньо в пунктах пропуску концепцію розумного пункту пропуску. Ну, знову ж таки, не буду забирати хліб Олега. На цьому зупинятися не буду. А третє, те, що ми зараз робимо з нашими європейськими партнерами, це пілотний проєкт по нагрудним боді-камерам, на кшталки, які використовують у патрульній поліції. Так. І ми зараз знаходимося в стадії пілотного проєкту, будемо закуповувати і дивитися, яким чином воно функціонує. Ну, по-перше, це дасть змогу фіксувати, ну, ті дії, які здійснює посадова особа митниці. По-друге, це дасть можливість фіксації, що саме за товар переміщується, або взагалі його наявність, оскільки в нас є окремі пункти пропуску, де відповідно до статистики переміщується до там 15% пустого транспорту. Ми розуміємо, що тут необхідний відповідний контроль. І на сьогоднішній день у нас вже запущено регламентоване використання сканерів на основі системи управління ризиками. Наприкінці минулого року було зареєстровано в Міністерстві юстиції відповідний наказ щодо використання скануючих систем. І на сьогоднішній день впроваджується ризик-орієнтований підхід щодо відбору об'єктів для проведення сканування пунктів пропуску.
І, безумовно, в Україні є мережа лабораторій і обладнання лабораторій, наявність реагентів потребує поліпшення, що також відповідно потребує відповідного фінансування. І за нашими підрахунками до 10 мільярдів гривень необхідно для модернізації всієї митної інфраструктури в Україні. Хочу тут достатньо важко за той відведений час описати всі напрямки, які ми бачимо. Я дуже коротко зупинюся на основних законодавчих змінах, які необхідно здійснити. Перше, це безумовно криміналізація товарної контрабанди, яка має широку дискусію в суспільстві. І Державна митна служба бачить і бачила б, і це позиція Державної митної служби, що розслідування, досудове розслідування таких справ має відбуватися, здійснюватися посадовими особами митниці. Крім того, необхідно надання права на оперативну розшукову діяльність для того, щоб здійснювати відповідні заходи щодо попередження контрабандного переміщення товарів, а також виявлення посадових осіб, які здійснюють сприяння таким діям. Наступне – це формування спеціального фонду Державної митної служби з метою стимулювання розвитку інфраструктури, фінансування розвитку інфраструктури та стимулювання персоналу. Ну, якщо ви пригадаєте, в 2015 році був експеримент, коли з перевиконання планових показників по відповідним митницям здійснювалися будівництво доріг. Ну, в принципі, можна було взяти подібний підхід для того, щоб формувати спеціальний фонд для розвитку Державної митної служби. Третє – це запровадження атестації посадових осіб митниць. Вже є законопроект, внесений наприкінці року до Верховної Ради Кабінету Міністрів. Буде запроваджена періодична, повторна атестація на підставі того експерименту пілотного, який ми мали в минулому році щодо тестування. І крім того, однозначно ми бачимо, що необхідно здійснювати прив'язку заробітної плати посадової особи митниці до мінімального прожиткового мінімуму. І ми бачили б об'єктивний показник – це близько 27 тисяч гривень. Для того, щоб ми могли, по-перше, стимулювати посадових осіб для благонадійного та доброчесного виконання своїх посадових обов'язків, а по-друге, підвищити престижність професії, оскільки на ті кошти, які я вже називав сьогодні, залучити ані молодь, ані людей з відповідним фахом неможливо або дуже-дуже складно, оскільки посадова особа митниці при виконанні своїх функціональних обов'язків повинна знати не тільки митний кодекс, а й ще законодавство про зовнішньоекономічну діяльність, валютне законодавство, законодавство в сфері захисту прав інтелектуальної власності, інше. Якщо ви знайдете таку особу, яка таке знає, то, звичайно, на 9 тисяч гривень вона не піде працювати до митниці. Тому тут обов'язково, це обов'язковий елемент реформи, який би ми бачили. Четверте, це удосконалення процедури розпорядження майном, конфіскованим за рішенням суду. Зараз цим займається Державна виконавча служба. Ми хотіли б в даному випадку або залучати приватних виконавців щодо реалізації майна, або надати можливість Державній митній службі це здійснювати. У нас є досвід реалізації майна, за яким не звернувся безпосередньо власник цього товару. П'яте – це удосконалення контролю за товарами, що переміщуються поштою, та встановлення плати за митне оформлення. Ну, почну з останнього. Свого часу була плата за митне оформлення, називалися митні збори, які були відмінені у зв'язку із вступом до світової організації торгівлі, оскільки ці митні збори обраховувалися у відсотках від митної вартості товарів. Тут ми пропонуємо підійти прагматично, обрахувати ті витрати, які витрачає митниця на роботу посадових осіб, підтримання IT-інфраструктури та інші організаційні заходи, врахувати вартість цієї послуги і цю послугу за надання послуг з митного оформлення справляти відповідну плату для того, щоб компенсувати витрати митниці. І знову ж таки пустити ці витрати на видатки розвитку. Удосконалення контролю за товарами, що переміщуються поштою. Ну, останні особи, які були включені до санкційних списків за сприяння
переміщення товарів з порушенням митних правил. Кажуть нам про те, що тут є відповідні порушення, і ви знаєте, що цьому вже у січні Верховна Рада прийняла відповідний закон щодо підвищення безмитного ввезення, назвемо його так, щодо оподаткування податком додану варті до 150 євро. А в Європейському Союзі, якщо ми кажемо про євроінтеграцію, поріг безмитного ввезення 22 євро з однієї посилки. Тому, в принципі, тут ми теж бачили подібний підход. Шосте – це фінансування, фінансова відповідальність підприємств за порушення митних правил. Ну, тут на сьогоднішній день порушення митних правил – це адміністративне правопорушення. Суб'єктом адміністративного правопорушення є фізична особа, керівник підприємства або посадова особа підприємства, яка займається додержанням вимог митного кодексу. І зрозуміло, що історія знає такі випадки, коли на фізичну особу накладали штраф 8 мільярдів гривень, і ми розуміємо перспективу стягнення такого штрафу до державного бюджету. Тому, звичайно, тут би ми підходили до того, щоб такий штраф і така відповідальність мала наступати для підприємств, для юридичної особи в цілому. І сьоме – це уніфікація ставок в'їзного мита. Дуже просте питання і наш підхід. У нас є певні товари, які за своїми характеристиками можуть класифікуватися в різні товарні підкатегорії, в залежності від хімічного складу. А відповідно, якщо митним тарифом встановлені різні ставки мита, то це підстава для проведення лабораторних досліджень. І, звичайно, в чому заключається, буде заключатися уніфікація, це коли на такі подібні товари встановлена єдина ставка мита, і від лабораторних досліджень вже лабораторні дослідження вже ні на що не впливають. Минулому році вже прийнятий був закон про уніфікацію ставок мита на групи 50-59, це текстильна продукція. Зараз вже в Верховній Раді законопроект по більше ніж 94 позиціям, це хімічна промисловість, і ми будемо продовжувати таку роботу. Дуже коротко щодо HR-напрямку. Я вже зупинявся на цьому. У нас почали формувати з 1 липня 2021 року 26 митниць функціонують в форматі єдиної юридичної особи. До цього було проведено перше волну тестування, було перевірено рівень професійних знань, рівень загальних знань та тест на благонадійність. Тест на благонадійність – це психологічний тест, відповідно до якого встановлювалася конфліктність людини, схильність до дисципліни, егоїзм, дефіцит мотивації, тощо. І ці результати цього тестування вже безпосередня комісія могли використовувати для тих чи інших запитань, для вже встановлення, в якій сфері працювати людині у новій юридичній особі. Щодо перевірки на доброчесність, тут знову ж таки необхідні відповідні зміни до законодавства для того, щоб запустити цю процедуру. Держмослужбу в минулому році було підписано меморандум з Національним антикорупційним бюро. Ми відповідним чином співпрацюємо. Контрактна форма проходження служби збільшено оклад на 50%. Разом з тим, у контракті було зазначено, що посадова особа дає згоду на проведення дослідження з використанням поліграфу, регулярне тестування та на перевірку на благонадійність. 62% посад центрального апарату та 75% посад митниць з високим корупційними ризиками ми віднесли до контрактної форми. Щодо HR-напрямку і результатів тестування, то я тут, в принципі, можу зупинитися, якщо будуть питання. Майже 97% посадових осіб прийшли це тестування. Не перевести і прийняти якісь юридичні значимі висновки на підставі цього тестування ми не мали можливості, тому всі особи були переведені до єдиної юридичної особи. Разом з тим, ті особи, а їх близько 10%, які не прийшли тест на благонадійність, вони були відібрані перші для проведення контрольних процедур. Це наступний слайд, я на цьому зупинюся. І близько половини абсолютно успішно посадових осіб митниці пройшли це тестування. На підставі проведення експериментального проєкту нами було спільно з Міністерством фінансів підготовлено відповідний звіт до Кабінету міністрів з пропозицією розробити законопроект про атестацію, який вже наприкінці року було внесено до Верховної Ради. Щодо контрольних заходів, про які я казав, на сьогоднішній день в нас затверджена процедура здійснення контролю за дотриманням посадовими особами митних законодавства у сфері державної служби.
Здійснюються контрольні заходи по регіонах комісійно з залученням представників підрозділів внутрішньої безпеки. Комісія може рекомендувати особі пройти поліграф. Ну, на сьогоднішній день виключно добровільно, оскільки в нас розроблений порядок проходження поліграфу в Державній митній службі. Разом з тим, він зараз знаходиться на погодженні з Міністерством фінансів. В штаті Державної митної служби, тут я хочу скористатися нагодою і подякувати нашим партнерам зі Сполучених Штатів завдяки посольству Сполучених Штатів, у нас є 4 поліграфи, надані в рамках міжнародної технічної допомоги, і 4 сертифікованих поліграфологи, які мають відповідні дипломи міжнародного зразка. На сьогоднішній день вже проведено 860 таких контрольних заходів, 163 посадові особи рекомендовано до припинення контракту, і на сьогоднішній день триває 370, в тому числі 10 по керівникам митниць. На цьому слайді, мабуть, я зупинюся вже в рамках мого третього виступу. Це безпосередня наша інтеграція до Європейського Союзу, оновлення додатку 15 до угоди про асоціацію Україна-ЄС. Це митні питання. Я дозволю собі у третій частині на цьому зупинитися. Авторизований економічний оператор. Інститут було запроваджено у 2019 році зі зміни Митного кодексу. У 2020 році ми всі сили кинули з Міністерством фінансів на розробку нормативно-правової бази для того, щоб почала функціонувати цей інститут. У нас вже є зареєстрований один авторизований економічний оператор. Це небагато, але ми бачимо, що практика Європейського Союзу, там основні лідери у цьому напрямку Франції, Нідерланди, Італія, Польща, Іспанія, вони за перші 2 роки взагалі жодної авторизації не видали. Тому ми повільно, але рухаємося до цього. Що таке авторизований економічний оператор? Це найвищий ступінь довіри митниці до суб'єкта зовнішньоекономічної діяльності. Тобто ми приходимо, перевіряємо протягом 120 днів підприємства, правила ведення бухгалтерського обліку, правила режимність об'єкту, яким чином здійснюється охорона, кваліфікацію посадових осіб. І коли ми переконуємося в тому, що воно відповідає тим стандартам, які визначені Митним кодексом, то ми надаємо такий статус і здійснюємо не те, що менший контроль, вони можуть користуватися відповідно до закону спеціальними спрощеннями. Тому цей інструмент дуже важливий, так само, як і нова комп'ютеризована система транзиту NCTS. Це дві конвенції. Конвенція про спрощення формальності у торгівлі товарами та конвенція про процедуру спільного транзиту, яка укладена між Європейським Союзом та странами Європейської асоціації вільної торгівлі. Ми маємо намір вступити до цієї конвенції вже в цьому році, конвенцію про процедуру спільного транзиту. Що це таке? Це замкнена, умовно кажучи, мережа між митними органами країн-учасниць конвенції. Оформлюючи митну декларацію в країні відправлення, ця декларація є також декларацією транзиту, якщо є країни транзиту, і також ця декларація є декларацією для ввезення в країну ввезення. Тобто, наприклад, якщо в Україну прийде вантаж, там, нехай це буде Одеський морський торгівельний порт, який прямує до Сербії, то оформивши одну декларацію Т1UA в Одеській митниці, цей вантаж без гарантій, ну, з наданням гарантій безпосередньо Одеській митниці, цей вантаж без надання додаткових гарантій в країнах-членах Європейського Союзу може прямувати до Сербії, яка є членом цієї конвенції, і відповідно оформлюватися у Сербії по одному транспортно, по одному цьому документу. Пане Владиславе, давайте ви продовжите. Це вже, ну, до речі, це так, крім людського фактора, найцікавіше, да? Тому що йдеться якраз про нові інструменти і про... Я просто пропоную, щоб ви потім продовжили, щоб ми дали... Да, бо час вичерпаний, щоб ми дали слово двом іншим спікерам, і ви повернетеся до цих напрямків, про які ви почали говорити. Пане Олеже, ну давайте ви тепер про ще більш заплутану сферу, чи навпаки, ви розвієте цей туман. Дякую. На сьогоднішній день напрямок IT є ключовим елементом реформування митної служби України. Чому так? Тому що фактично без IT-комплексів жодне оформлення не відбувається. Все рух, який робить митник на пункті пропуска,
підрозділи митного оформлення всередині країни вони роблять в IT-системі. Є IT-система, яка працювала там досить до давнього часу, але ці системи трошки застаріли. Є нові підходи реалізації, в тому числі нові виклики, тобто під'єднання до європейської системи, європейських, мається на увазі, системи CS, як казав мій колега, по системи імпорту та експорту, які є в європейському співтоваристві, працюють. І є питання інформаційного обміну, тобто попередня інформація, яка буде надходити від митних органів інших країн. На сьогоднішній день розроблений план цифрового розвитку митниці, який зараз проходить узгодження Міністерства фінансів України, де буде чітко визначені кроки, які робить митна служба на протязі наступних 5 років. 22-го по 25-й рік, 4 років. Там приблизно зазначено порядка 20 комплексів, які розробить митниця на цьому періоді часу. По-перше, це напрямки, так називаємо, єдине вікно. Тобто єдина точка входу для фізичних осіб, юридичних осіб, для спілкування з митними органами. Тобто на даний час людина, яка хоче там завести автомобіль, може зайти єдине вікно під своїм там кепом, кеп це мається вкладений електронний підпис, внести дані про автомобіль, яка нам очікує, процедура оформлення вже піде вже в автоматичному режимі. Точно так же буде працювати такий же кабінет для оформлення поштових відправлень. І таких блоків, які потребують допрацювання з точки зору передання якості заяв в електронну форму, досить багато. Порядка 70 заяв, які подають як фізичні особи, так і фізичні особи до митниці, будуть передані на протязі цього року та наступного року в електронний формат повністю. Ми ведемо активну роботу з Мінцифрою в частині переведення частини послуг, як адмінпослуг, на портал «Дія». Робота триває по цьому питанню вже майже рік. Є певні зрушення, але поки що на порталі «Дія» немає наших послуг, які були виставлені, але маємо надію, що вони з'являться там найближчим часом. Що стосується системи митного оформлення. Як я казав, система митниці працює з 90-х років. Вона це вже система, яка ми зараз розробляємо, це вже буде третя версія системи. Ми постійно її вдосконалюємо і робимо нові підходи щодо обміну інформації. По-перше, це система, яка створюється нова. Це буде єдина система на рівні центрального апарату служби. Тобто всі працюють в єдиній інформаційній оболонці системи. Якщо раніше це були бази даних, які були розміщені територіально в митницях, і був певний крок щодо їх підняття інформації знизу доверху, то зараз це буде єдина база, центрі, до якої мають доступ всі працівники митних органів. Всі дії працівників підлягають так званому логуванню. Тобто жоден працівник не зробить ніякої дії, якщо система не зафіксує, що він робить. Тобто, якщо він проводить процедуру оформлення або випуску товару, вільний обіг політики декларації, ми бачимо, що він робить. Вносить якісь дані про митні формальності, також бачимо, що він робить. Система зараз налаштовується в частині так називаємо інтероперабельності реєстрів. Тобто, якщо є дані, які ми можемо взяти безпосередньо в податковій службі, ми їх беремо в режимі онлайн. Тобто робить запит митник безпосередньо в систему податкової, прикордонників, в систему міграційної служби, щоб отримати інформацію, в тому числі там по тим даним, які є в цих службах. Наприклад, там дані по податковій службі. Все, що є у податковій, мається на увазі по даним унікальний ідентифікаційний номер суб'єкта, він підтягує з податкової і використовує в своїх системах. Система аналізу ризиків. Досить великий масштабний проєкт, який будемо постійно вдосконалювати в частині додавання нових профілів ризиків. Тобто зараз митник уже зараз, він не хоче там вийти на огляд, що немає спеціальної системи ризиків. Тільки через систему ризиків спрацювала і видала йому повідомлення, що потрібно робити огляд, він робить вихід на огляд цього вантажу, цього товару. Система ризиків спрацювала, товар випускається, вільний обіг. Є активний напрямок щодо роботи в цьому напрямку системи РНБО під назвою СОТА. Зроблено зараз технічні завдання, які залучені до донорської допомоги ми будемо впроваджувати після його створення. Коротко зупинюсь на тих кроках, які були зроблені в 2021 році. Це система, так називаємо,
по аналізу даних митної торгівлі. Є сайт, написано на слайді, ви бачите, bi.gov.ua, де для зовнішніх користувачів, де повністю відкрита інформація щодо по ситуації, агрегована інформація мається на увазі щодо даних по митній статистиці торгівлі України. Також є так звані відкриті дані. Тобто служба в минулому році пішла на крок відкриття частини даних своїх, які були закриті до того часу, частині використання співтовариством в Україні в вирівні відкритих набору відкритих даних. Що це дає? Любий аналітик може користуючись цими даними побудувати свій аналіз, прогнозний або поточний аналіз щодо ввезення тварів в Україну, вивезення за межі країни та таке інше. Щодо так зване переведення автоматичним випуском митних документів. На даний час, якщо брокер подає декларацію в режимі, яка не попадає під профіль ризиків, система автоматично завершує процедуру митного оформлення. Це крок до переведення повністю ВАО та використання інших заходів, які є в Європейському співтоваристві. Був оновлений реєстр об'єктів прав інтелектуальної власності. Вже в цьому році ми запустили так званий реєстр митних брокерів. Тобто це механізм, який дозволив митним брокерам подавати заявку на відкриття або припинення діяльності митно-брокерської діяльності в електронному форматі з використанням свого електронного цифрового підпису. Тобто, не виходячи з дому, формується заявка, пішла в систему, митник її спрацював, дав підтвердження, або є додаткова необхідність спеціальних документів, або оформлення цієї заявки. План на 2022 рік. Як я вже казав, що затвердження плану цифрового розвитку, який зараз проходить погодження з Мінфіном та Мінцифрою, розроблення системи митного оформлення поштових відправлень. Як мені сказав мій колега, прийнятий закон в цьому році, і під цей закон зараз іде активна фаза підготовки до розробки правного забезпечення. Це дозволить спростити обмін між поштовими операторами та експрес-перевізниками, отримання від них інформації попередньо до моменту прибуття літака або вантажу там, на морському судні, або іншими железнодорожними засобами. Побачити, що в поштових відправленнях, їх аналіз, що є в цій інформації, і спрацювання, тобто ризики по цьому напрямку. Якщо там посилка, яка йде з Китаю, піде під зону ризику, спрацює система СУР, яка дасть команду митнику покласти цю посилку на додаткове дослідження через рентген та виявлення можливих там засобів контрабанди та таке інше. Система митного оформлення морських пунктів пропуска. Процес досить складний, тому що служба підходила до цього питання вже декілька разів. Були спроби реалізації в минулих роках, але це не дозволило повністю замкнути цепочку оформлення вантажу, який прибуває в суднах з інших країн. Зараз це питання також стоїть як першочергове і буде реалізовуватися в цьому році до кінця цього року. Кабінет онлайн взаємодії служби надання адмінпослуг в цифровому форматі. Я вже сказав, що є єдине вікно, де всі можуть заходити, маючи свій КЕП, реєструватися і подати заявки щодо митного оформлення або процедур очищення товарів. Система пост-аудиту. Це новий пласт завдань, які ставить служба перед собою в частині вибіркової перевірки не факті, це на початку здорового оформлення зараз, а вже якщо система вже випущена на товар, митники можуть і вже мають право вийти на повторну перевірку цього товару і після того, як проведуть повторні перевірки, визначити, що суб'єкт є законопослухняним або є якісь там відповідні ризики щодо подальшої роботи з митницею. Це також попадає в систему АСУР, яка цю інформацію узагальнює і видає в режимі онлайн команди митникам щодо спрацювання того чи іншого профілю ризику. Окремо хотів би сказати ситуацію по тим крокам, які робляться в частині так званого проєкту по електронній черзі. Потім буде виступати мій колега з Естонії, яких цей проєкт буде реалізовано в пункті пропуска Нарва. І Закарпатська ОДА, яка була ініціатором проєкту щодо встановлення цієї електронної черги в пункті пропуска ЧОП та Ужгород, разом з естонськими колегами започаткували проєкт МТД,
який дасть можливість реалізувати в цих двох пропусках, в першу чергу, проєкт по тій черзі. Що це дасть? Це дасть можливість суб'єктам або громадянам, які приєднають кордон напрямку ЧОП або Ужгорода, попередньо подати заявку щодо часу приєднання митного кордону і приїхати на пункт пропуска без зайвих черг. Маємо надію, що проєкт запуститься в повному обсязі до середини цього року, і реально, ну, наш прогноз – це зменшить набагато навантаження на пункти пропуску на західному кордоні. Що стосується напрямку… Зараз, хвилинку. По взаємодії міжнародними донорськими організаціями. В 2019 році була започаткована робота з донорськими організаціями. Ми вдячні їм за оказану довіру та допомогу, яка надавалася Митній службі України. Було реалізовано багато проєктів, які зроблені за кошти донорських. Це і BI, і веб-сайт служби, система скарг, які є, функціонує, включено системи NCTS, тобто модуль CCNCSI. І є певні кроки, які ми робимо з ними в частині подальшого розвитку систем. Як я вже казав, це система митнофомлення поштових відправлень, журнал «Потопропуска морського». Це проєкт, який ми будемо робити, в першу чергу, за кошти міжнародних донорських організацій. Напевно, все. На мене Мови дякую. Пайді. Тоді, пане Владиславе, в принципі, продовжую цю тему, да, про взаємодію і про обмін досвідом саме з країнами ЄС. І тоді після цього дамо слово нашому естонському колезі. Дякую. Я, якщо дозволите, трішечки закінчу по NCTS. На цьому слайді, мабуть, ми в березні минулого року розпочали національне застосування NCTS в Україні. NCTS – це нова комп'ютеризована транзитна система, четверта фаза. У жовтні в нас було приєднання до внутрішньої мережі CCNCSI, і успішно ми пройшли тести так називаємо, на відповідність, так звані. МОД 1, зараз проходимо МОД 2. У листопаді 2021 року у нас була попередня моніторингова місія Генерального директорату з питань оподаткування та митного союзу Європейської комісії, яка достатньо успішно оцінила наші кроки у цьому напрямку. Разом з тим, у нас залишилось певне домашнє завдання щодо популяризації цієї системи в Україні. Ми очікуємо у травні фінальну моніторингову місію, яка вже зробить висновок про готовність України щодо вступу до конвенції. І сподіваємося, що у листопаді 2022 року ми почнемо міжнародне застосування NCTS четвертої фази. Переходячи до взаємодії з нашими колегами. Насправді, міжнародна взаємодія є дуже актуальною і дуже важливим напрямком роботи Державної митної служби. Простий приклад. Минулого року ми направили 2,5 тисячі запитів до наших міжнародних партнерів. Переважна більшість – це країни Європейського Союзу. Одержали десь 1700-1800 відповідей, на підставі яких порушили 700 протоколів про порушення митних правил на суму майже мільярд гривень. Це 35% від загальної суми протоколів і суми штрафів, на яку була складена в минулому році. Тобто міжнародна взаємодія у нас є одним із ключових напрямків. У нас є 50 двосторонніх договорів щодо надання взаємної адміністративної допомоги і один міжнародний договір багатосторонній, це Найробійська конвенція, там також близько 50 країн-учасниць. Ми, звичайно, хочемо перейти до автоматизованого обміну інформацією, оскільки ці запити вони готуються окремо, індивідуально щодо кожної поставки. Здійснюються певні заходи щодо перевірки в Україні, і тільки на підставі цієї перевірки ми можемо направляти відповідний запит про адміністративну допомогу до країни експорту, яка нам повинна підтвердити, такі документи були при експорті у них, чи не такі. І ось тут наступний слайд каже про обмін попередньою інформацією, який нас
нас на сьогоднішній день здійснюється практично в повному обсязі з Республікою Білорусь та Республікою Молдова. Тобто ми бачимо фактично ту інформацію, яку експортер подає митниці в Молдові і в митниці в Білорусі. І ми бачимо ті документи, які подають нам в пункті пропуску в Україні. Можемо їх порівняти в автоматичному режимі. Система управління ризиків може сигналізувати, що тут є певні розбіжності щодо товару, щодо його ваги, щодо вартості. На превеликий жаль, такого обміну повномасштабного з країнами Європейського Союзу на сьогоднішній день у нас немає. Це Угорщина. Є окремими полями митної декларації, ми обмінюємося з Угорщиною та Словаччиною. З Польщею у нас обмін йде лише в одному пункті пропуску Раворуська Хребене. Там чотири поля, пустий, не пустий, номер автомобіля, транспортного засобу, який нам, в принципі, не дає можливість присікати та попереджувати основні правопорушення, які на сьогоднішній день є. Коли в нейтральній зоні здійснюється підміна документів, і замість побутової техніки к нам заїжджають цвяхи. Замість 100 тисяч євро у нас заїжджає вантаж на 10 тисяч євро. І ми не можемо оперативно, прямо в пункті пропуску, попереджувати такі правопорушення, тому що в нас немає достовірної інформації. Натомість ми здійснюємо митне оформлення, ну, звичайно, пересвідчившись, що там саме цвяхи, і потім надсилаємо запит про адміністративну допомогу в країну відправлення. І, як правило, протягом 3, 4 або 6 місяців одержуємо відповідь, і коли ми вже складаємо протокол про порушення митних правил, в певних випадках такої компанії вже може і не існувати. На превеликий жаль. Автоматизований обмін інформацією допоможе. Система NCTS, про яку я казав, вона допоможе присікти правопорушення, про яке я казав, що не можна буде побутову техніку оформити у Франції і намагатися цим транспортним засобом завести цвяхи, оскільки ми будемо в захищеній мережі бачити, що саме побутова техніка оформилась у Франції по цьому документу. І саме вона має бути. Разом з тим, система NCTS не дає нам інформацію про вартість товару. Тобто ми не будемо знати, на яку ж саме вартість було задекларовано при експорті в Європейському Союзі. І тому в нас основний упор в перемовинах з Європейським Союзом, які ми здійснили в 2021 році, це налагодження повноцінного обміну попередньої інформації з митних декларацій на центральному або двосторонньому рівнях з повним набором відомостей щодо митних декларацій, в тому числі вартісних. У нас вже відбувся перший раунд переговорів, у нас вже зафіксована необхідність обговорення цього питання на рівні комітету у торгівельному складі України асоціація Україна ЄС, і тому ми очікуємо, вже є розгляд Європейської комісії питання щодо пілотного проекту і можливої участі України там. Ми очікуємо у цьому році рішення Європейської комісії. Сподіваємось, що воно буде позитивним. Щодо нашого співробітництва з Всесвітньою митною організацією, то Всесвітня митна організація на сьогоднішній день на базі Всесвітньої митної організації функціонують технічні комітети по певних конвенціях. Технічний комітет з питань класифікації до України бере надзвичайно активну участь, технічний комітет з митного оцінювання, технічний комітет з країни походження. Також от в минулому році ми мали зустріч з паном Діоносом Каєополосом, це директор департаменту тарифів та торгівлі Всесвітньої митної організації. Вони зараз розпочинають проєкт з проведення дослідження завищення або заниження митної вартості, шукають митну адміністрацію, яка б надала їм повноцінний масив даних, який можна було б використовувати для такого дослідження. Ми, до речі, запропонували використовувати ту інформацію, яка є по Україні у вигляді відкритих даних, які розміщуються на opendata.gov.ua, відкриті відомості, які можна використовувати для цього дослідження. Крім того, активно ми беремо участь у 20-му році. Всесвітня митна організація прийняла декларацію про гендерну рівність та різноманіття у митних органах. Ми зараз розпочали вже у цьому році участь у віртуальній групі з цього питання. І будемо, знову ж таки, проводити ті дослідження, які рекомендує Всесвітня митна організація з метою дослідження питання гендерної рівності та різноманіття в митних органах України та впровадження відповідних стандартів Всесвітньої митної організації в цьому питанні. І на завершення з Європейським Союзом, що б я хотів відмітити, повернутися до цього слайду, це оновлення додатку 15 угоди України, ЄС, це митні питання. Що в цьому додатку? В цьому додатку є постатейні зобов'язання України щодо
імплементації Митного кодексу Європейського Союзу. Ми проводили дуже дискусійні перемовини з Європейським Союзом минулого року, оскільки коли підписували угоду про асоціацію, був 450-й регламент, який регламентував Митний кодекс, і в чинній редакції 15-го додатку там статті саме цього кодексу. Після цього Європейським Союзом було прийнято 952-й регламент, який встановив новий Митний кодекс союзний, і відповідно там інші статті. І ми мали оновити ці статті в цьому додатку. В результаті наших складних перемовин ми дійшли згоди по 210 статтям, які повністю совпадають метод імплементації. А там метод визначено, що кожна стаття має Україною або повністю бути імплементована, або імплементована практикою найкращих зусиль, або взагалі не бути імплементованою. І ось ми в 45 статтях підвищили наші зобов'язання, в 13 навпаки понизили, і по 210 ми повністю погодилися з Європейським Союзом. І робота над напрацюванням законопроєктів щодо імплементації положень Митного кодексу Європейського Союзу вже триває, і активно ця робота ведеться на площадці, на базі Міністерства фінансів. Ми підключаємося та залучаємося до цієї роботи. Залучаємо також нашу команду підтримки реформ, та команда підтримки реформ Міністерства фінансів також допомагає у напрацюванні цих законопроєктів. І переходячи до допомоги, міжнародної технічної допомоги, яку нам надають наші партнери, на сьогоднішній день в Україні їх, я вже завершую, на сьогоднішній день в Україні в Державній митній службі реалізується 13 проєктів міжнародної технічної допомоги. Я боюся когось не назвати, але ми щиро вдячні Європейському Союзу, це Сполученим Штатам Америки, міжнародним організаціям ООН, Європейському банку реконструкції та розвитку, які допомагають нам, по-перше, на експертному рівні здійснювати ті реформи, ті напрямки реформ, які я вже окреслив. Друге, допомагає проводити експертизу тих законопроєктів, які напрацьовані, щодо відповідності саме практиці та Митному кодексу Європейського Союзу. Третє, допомагають надають практичну допомогу щодо розробки IT-продуктів, щодо розробки HR-стратегії, HR-напрямків. Посольство Сполучених Штатів надзвичайно сильно нам допомагає у проведенні перевірки на доброчесність. В плані я вже зупинявся на поліграфах, на поліграфологах, на підходах, які необхідно здійснювати під час проведення відповідних співбесід. Тому щиро вдячні нашим партнерам з розвитку і сподіваюся на подальшу плідну співпрацю. Дякую за увагу. Дякую, Владиславе. Пан Ерік, який є завідувачем митного відділу податково-митного департаменту Естонії, це окрема така інституція, не в складі ніяких інших установ. Пан Ерік, розкажіть про вашу митницю. Ми знаємо, що Естонія – це міфічна країна в хорошому сенсі слова, де можна стати підприємцем за 10 хвилин без жодних, 10-15 хвилин без жодних проблем. Розкажіть, як з митницею у вас? Дякую. Я продовжу по-русски, увы, мой украинский язык, к сожалению, для такой презентации не очень хорошо подходит. Мы все одно зрозумеем, не переживайте. Дякую. Одним словом, во-первых, большое спасибо за приглашение. И так, 26 января был прошедший день, Международный день таможни, то всем еще поздравления с эстонской стороны, учитывая, что мы такие медленные, в Эстонии северная страна, поэтому 26 января для нас только-только прошло. Что касается теперь презентацию, которую слушал, очень интересно было, большое спасибо. И те вещи, которые, может быть, там не до всех деталей понял, но и для нас точно такие же важные. Та же программа НЦТС, например, на которую мы сегодня обращаем очень много внимания. Фаза уже пятая, скоро-скоро. Так что у нас общих таких трудовых проблем и трудовых радостей хватает. А теперь про нашу таможню. Действительно, вы правильно сказали, у нас же налогово-таможенный департамент. И в 2004 году было принято решение эти два департамента, налоговый и таможенный, соединить.
В Эстонии, помимо этого, была еще одна довольно-таки большая реформа в 2010 году, когда соединили наших коллег пограничную службу и полицейскую службу, и миграционную службу. И теперь у нас департамент полиции и погранохраны. Ну, понятно, что для маленькой страны, может быть, такие решения более реальные, действительно имеют больше плюсов. Понятно, что украинская ситуация может быть другая. На сегодняшний момент в налогово-таможенном департаменте работает 1300 человек, в таможне 330. До присоединения, то есть до соединения этих двух структур в таможне было примерно 2000 человек. Но тут надо не забывать, что до 2004 года Эстония не являлась членом Евросоюза. И у нас была граница и с Латвией, и была таможенная граница с Финляндией, Швецией, где у нас тоже ведь большие пароходные соединения. И поэтому сегодня, когда мы говорим, что нас 330 человек, из них на восточной границе, официально это даже не граница, это временная контрольная линия, у нас нету подписанного договора о границе с нашим восточным соседом, работает примерно 150 человек. То есть это понятно, что масштабы другие по сравнению с вашей страной, но и население у нас 1 300 000. Опять-таки это говорит о чем-то. Теперь, где для нас самые такие большие сферы или фокусы развития на этот год? Их можно, в принципе, разделить на три части. Часть первая – это то, о чем вы тоже говорили, что как можно более простые цифровые возможности выполнения таможенных обязанностей для клиентов, неважно, частное лицо или это юридическое лицо предприниматель. К 2025 году, к концу 2025 года в Евросоюзе такая амбициозная идея, что в принципе все общение с таможней может быть на цифровом уровне. Сейчас мы действительно к этому идем. Есть, конечно, проблемы, потому что все-таки 27 стран должны договориться в принципе о одинаковых решениях. И это, конечно, довольно-таки сложно. Не то, что мы друг друга не понимаем, но просто фокусы и приоритеты, понятно, что у стран разные. Второй момент, мы не должны забывать, то есть не имеем права забывать, что по нашему законодательству таможня должна обеспечивать две основные функции. Это, конечно, помощь законному бизнесу, но с другой стороны это охрана общества. И охрана общества в первую очередь это товары или двойного назначения, которые мы все-таки видим, что пытаются провести, неважно, это или санкционированные товары, опять-таки, где мы находимся и кто у нас рядом, санкционный режим довольно-таки важная часть сейчас нашей работы. И не только в отношении России, но и в отношении Беларуси. И третий момент – это то, что мы внутренне для себя считаем очень важным, и для маленькой страны еще особо важным, как можно больше делиться ресурсом, то есть использовать тот ресурс, который есть, например, у наших коллег в погранохране, в полиции или в других подразделениях налогово-таможенного департамента. Что я имею в виду? Например, в эстонской таможне работает 22 собаки. Понятно, что их не всегда и везде хватает. Сегодня мы, например, очень много используем, то есть каждую неделю нам один день приходит на помощь со своими наркособаками, например, военная полиция. Вроде бы маленькая вещь, но символично очень важно. То есть мы работаем для того, чтобы обеспечивать безопасность общества вместе. Наркособаки, например, тюремной службы помогают нам работать на почтовой таможне. Потому что, опять-таки, для них ведь нет особенно разницы, когда ты работаешь в узких помещениях, или это тюремное здание, или это таможенный пункт на почтовом офисе. И, конечно же, та система, которую мы внедрили, я понял, что вы тоже это упомянули уже в своей презентации, это человек соприкасается с государством один раз. Что я имею в виду? Например, у нас есть на северо-востоке Эстонии довольно-таки большой торговый порт Силлама. 25 километров он находится от нашей восточной границы. И сегодня, когда туда приходят корабли и товары из третьих стран, то все пограничные действия, проверки паспортов, проверки визы и так далее, делает тоже таможня.
То есть нам не надо иметь там два отдельных департамента, которые будут заниматься, в принципе, тем же оформлением прибытия в Эстонию. И мы символично это в прошлом году, 24 февраля, День независимости Эстонии, взяли эту функцию у пограничников. То есть законодательство это поддерживает, и точно так же, например, на нашей юго-восточной границе, когда заходят большие торговые автомобили, то есть фуры, тогда все, что касается проверки, в том числе и паспортов, делает таможня. Если, например, приезжают частные там, пассажиры без торгового, то есть нет у них бизнес-причин приезжать в Эстонию, тогда все те, например, оформления таможенных документов делают наши коллеги из погранохраны, и мы постоянно делаем такие курсы обучения, которые дают эту квалификацию им и нам. Маленькие вроде бы такие примеры, но опять-таки экономит довольно-таки много наших ресурсов, и для клиента делает проще то, что для него, в принципе, не важно, какую синюю форму он или она на границе видит. Теперь, что касается тех проблем, с которыми мы соприкасались в своем развитии, особенно в конце 90-х, начало 2000-х годов, где-то вплоть до 2005 года, понятно, что вопросы с коррупцией были для Эстонии очень-очень важны. Эстония стала с 2004 года, когда мы вошли в Евросоюз, относиться к коррупции на государственном уровне как не просто к виду преступления, а как угроза национальной безопасности. И причина очень простая. Если бы мы по этим нормам не подходили бы Евросоюзу, то в 2004 году мы туда бы не вошли. Если бы мы туда не вошли в 2004 году, то, по всей видимости, дверь в НАТО в том же году была бы закрыта. А в 2007 году войти в эти организации, мягко говоря, было бы по неким политическим причинам уже более сложно. То есть этот переломный момент, я считаю, произошел в Эстонии где-то в мышлении в 2002-2003 году. И сейчас мы имеем, конечно, единичные такие скандалы. Последнее задержание таможенного сотрудника было в прошлом году. Это и был один случай в прошлом, один в позапрошлом году, так сказать, по классической коррупции. Но сегодня мы это не видим как своей такой основной проблемы. Понятно, что обеспечение, если мы говорим о зарплатах, это все-таки до сих пор является проблематичным. Если средняя зарплата в Эстонии примерно 1500 евро, то в таможне она где-то 1400, когда приходит молодой таможенник. Понятно, что для следователя, который занимается таможенными преступлениями, это примерно 1800 евро и так далее. Но учитывая все-таки стоимость разных услуг и вообще стоимость жизни в Эстонии, это не совсем то, к чему мы сегодня стремимся. И полицейские коллеги имеют, я бы сказал, преимущество примерно на 10-15%. И понятно, что наши люди, которые работают на границе, себя постоянно ведь с ними и сравнивают. То есть такая, я бы сказал, маленькая, не совсем здоровая конкуренция существует. Так, я думаю, что этот монолог есть смысл закончить, может быть, дать возможность коллегам и аудитории задать какие-то вопросы, что больше интересует из нашего положительного или отрицательного опыта в течение последних 18 лет, когда налоговая таможенная служба существует вместе. Спасибо большое, Ерік. В будь-якому випадку, я забігаючи наперед, скажу, що якщо під час написання матеріалів у вас виникне потреба в уточненнях, в додаткових матеріалах, то ви можете звертатися до нас, і ми обов'язково будемо провідниками цієї інформації між вами і спікерами, можливо, ви напряму зможете зв'язатися. Якщо там ви вже сформулювали якісь свої запитання, то задавайте, а я на правах спікера, модератора задам перше запитання. Я от коли пан Владислав виступав, я постійно собі писала запитання, а він там через хвильку відповідав на нього, я писала нове запитання, він знову відповідав, але все ж таки в мене... І пан Ерік на цьому закінчив, да, про корупцію, зарплату, про людський фактор. І я тоді хотіла б все ж таки запитати пана Владислава про наші
про цей наш внутрішній ринок, да, про боротьбу з контрабандою, як митникам вдається протистояти, чи є якісь успіхи? Бо я, наприклад, ніколи навіть правил дорожнього руху, ну, можливо, там 10 разів за життя порушила, ну, свідомо, да? Але мене завжди перевіряють. Завжди. На наркотики, на вибухові речовини, завжди досмотрюють мій багаж. Як вдається іншим контрабандистам жити? Дякую за ваше запитання. Така робота у нас – питати і перевіряти. І, до речі, пан Ерік пригадав Міжнародний день митника 26 січня. 1953 року відбулось перше засідання Ради. 52-го, 70 лет. 2-го, так? 70, да. 70 років, так. Ради митного співробітництва. У нас в нашій митній сім'ї є така, в міжнародній митній сім'ї є така приказка, що митники різних стран повинні друг друга любити. Тому що крім нас, митників, нас більше ніхто не любить. Тому у нас дійсно є таке митне братерство. І, до речі, з Естонією у нас топ-5 входить Естонія за результатами міжнародної взаємної адміністративної допомоги серед країн Європейського Союзу, за що я щиро вдячний естонським колегам. Щодо вашого запитання, я з цього почав, з презентації реформи, при досягненні цілей якої по кожному напрямку, ми зможемо системно побороти таке явище, як контрабанда, яке контрабанда товарів, я маю на увазі, яке на сьогоднішній день дуже тісно пліч-о-пліч йде з корупційними правопорушеннями. Неможливо все автоматизувати. Я думаю, що і пан Ерік підтвердить, що нівелювання людського фактору – це наша ціль, але взагалі прибрати людину з етапу контролю, митного контролю, на сьогоднішній день неможливо. Ніхто до цього ще не дійшов. По-друге, про корупційні правопорушення, знову ж таки, я зупинявся, що, по-перше, це велика біда щодо заробітної платні. Зрозуміло, що в Естонії там рівень товарів і послуг значно вищий, ніж в Україні, але ну, на 1000 євро, наприклад, ми погодились для молодого митника, тому що для нас це 900 гривень. Я переведу, що таке 900 гривень, це 300 євро, на яку може претендувати молодий випускник вищого навчального закладу. По-третє, це розвиток інфраструктури в частині технічних засобів митного контролю і інтеграція це в єдину інтеграційну платформу з можливістю моніторингу з Києву, з центру, з певних центрів компетенції для того, щоб бачити і контролювати тих посадових осіб, які здійснюють той контроль безпосередньо в пункті пропуску. Якщо ми всі ці заходи зможемо досягти і виконати, то тоді, як системне явище, я переконаний, корупції не буде. Те, про що казав пан Ерік, що це ж вже не є системна проблема, це є поодинокі випадки. Безумовно, вони залишаться і в Україні. Але, знову ж таки, це вже ті контрольні заходи, які повинні вживати підрозділи внутрішньої безпеки. Спільно з тією функцією оперативно-розшукової діяльності, тобто вчинення негласних дій щодо фіксування контактів посадових осіб митниці з суб'єктами, які задіяні до схем незаконного переміщення товарів, чого на сьогоднішній день немає в нас. Ми можемо тільки прийти і запитати в рамках в робочий час у посадової особи митниці, чи контактував ти з тим-тим-тим? Ні, не контактував. Все опитали, дякую. А перевірити цю інформацію із цим функціоналом оперативно-розшукової діяльності ми не можемо. Тому, якщо ми зможемо реалізувати ті напрямки, які ми презентували. До речі, ці напрямки презентувалися і генеральному секретарю Всесвітньої митної організації. У нас була зустріч з послами Великої Сімки та представниками євроделегації в минулому році. І всі достатньо схвально оцінили напрямки реформи митниці. І в комплексі це дасть результат.
Дякую. Дякую. Ну да, ми всі розуміємо, що соблазн велик, а плоть слаба, але все ж таки от те, про що говорив пан Ерік, оця нульова толерантність до корупції, до порушення закону, яка відбулася в Естонії, да, на ментальному рівні, не тоді, коли в них зарплати були по 1500 євро середні, але якось воно відбулося. І я не знаю, як це відбудеться в Україні, чи відбудеться колись. У нас є вже запитання від журналістів. Так, Христина Пробій, телеканал «Еспресо». У мене, власне, продовжуючи тему боротьби з контрабандою, а як в Естонії вдалося викорінити? Власне, вже пан Ерік сказав, що у 2004 році так постало це питання. Як вдалося все-таки викорінити цю систему? Пане Ерік, почули, зрозуміли, да? Так, да, дякую. Наказання? Що, ні. Только система наказаний, понятно, что работать не будет. Это просто невозможно. В таком случае люди будут, так сказать, голосовать ногами, и тех, кого ты хочешь к себе позвать на работу, они просто не будут туда идти, или будут очень такие, ну, единичные экземпляры, на которых тебе не удастся построить всю систему. Понятно, что материальное обеспечение и зарплата – это не все поможет, но она поможет решить какие-то такие базовые проблемы. Когда я сказал, что ментальность стала меняться в обществе, это касалось не только таможни, потому что таможня – это разрез общества, точно так же, как любая другая структура. Мне трудно сказать, что случилось, или какая причина была самая такая ключевая, что это мышление изменилось. Наверное, страх. И страх перед тем, что или мы сейчас выпадем из этих возможностей войти в те европейские структуры, о которых мы так очень много мечтали, что мы должны что-то изменить. Там, наверное, даже надо пойти в год 93-й, когда в Эстонии стали воссоздавать судебную систему, и было такое как-то негласное соглашение между разными политическими силами, что судебную систему никто не будет пытаться на нее влиять, потому что если люди не доверяют судебной системе, тогда, в принципе, это государство можно прекратить, потому что это самая такая ключевая часть, что в таком случае будет просто самопроизвол, и тогда уже ничего не будет возможность построить. Я одну минутку... Прошу очень прощения, просто у нас тут тоже это такое полуковидное состояние, и здесь сегодня надо с детьми быть дома. То есть доверие к судебной системе, наверное, было первое, которое дало возможность такое правовое общество немножко более крепким сделать. И боясь, что еще имел в виду, нас очень много спасло ориентация на Финляндию. Потому что мы всегда на них как-то смотрели, как на большую сестру, почему-то у нас говорится. А желание быть очень похожим, потому что в 1939-1940 годах у нас и пути развития по некоторым причинам пошли по-разному. И финны своим примером и влиянием очень много нам помогали. То есть они, в принципе, тянули нас за собой. И так как там уровень коррупции всегда был очень-очень низким, то желание быть похожим, и тем более... Помимо страха, еще очень большая неприязнь ко всему тому, что у нас, как сказать, в какой-то мере имело отношение к Советскому Союзу. То есть неприязнь к Советскому тоже спасала, потому что такие там выражения, как «решить вопрос по блату» и так далее, это имело настолько отрицательный оттенок и отношение к советскому прошлому, что, наверное, это просто эмоционально помогало от того, чтобы от этого отойти. То есть такие вот вещи влияли на развитие общества. И просто таможня шла за этим. Ну и потом, конечно, да, инвестиции в те же зарплаты, развитие, обучение уже помогало менять менталитет. И на сегодня... Я думаю, что не только у нас, а если мы смотрим на уровень коррупции, на уровень доверия общества к разным силовым структурам, например, доверие к полиции даже выше, чем у нас. Полиции где-то 92%, у нас 80%.
То есть мне трудно сказать, что был такой самый-самый основной рецепт. Комплекс. Этот вопрос был слишком такой растянутый ответ. Да. Пожалуйста. Так, доброго дня, Ольга Матейчик, сайт «Високий замок». Пане Владиславе, ви говорили про започаткування пілотного проєкту по боді-камерах. Скажіть, чи він розпочинається з Львівщини? Скільки загалом треба оснащення, аби забезпечити всіх інспекторів нагрудних камер? Звідки він буде фінансуватися? І чи прогнозуєте, що це зменшить корупцію? І друге питання теж по інфраструктурі, теж по Львівщині. Ви говорили про те, що виділили лише 1 мільярд гривень на всю інфраструктуру, в тому числі з IT. Це дуже мало. Чи варто розраховувати львівській митниці в модернізації? Бо знаємо про те, що було заплановано Шегині, Краківець і Нараві Руській запустити додатковий піший перехід в 2023 році. Ну, чи варто нам надіятись на це? Дякую. Дякую за запитання. Якщо дозволите, я хотів зробити невеличкий коментар до того, що казав пан Ерік. Дуже важливі речі. Я хотів зупинитися в цьому уступній промові, оскільки питання митниці, вони не обмежуються виключно митницею. Це ще робота правоохоронної системи, це ще робота судової влади, саме те, про що казав пан Ерік. І це ще, на мій погляд, податковий клімат всередині країни. Оскільки переважна більшість порушень, які ми зараз фіксуємо, це порушення з вартістю товарів і, відповідно, зниженням оподаткування. Якщо всередині країни такий податковий контроль, що не дозволяє реалізувати товари, ввезення або з позамитним контролем, або з зниженням митних платежів, не сплативши при цьому належних податків, то сама причина для переміщення цих товарів, вона зникає. Тому що людям буде невигідно це робити. Щодо вашого питання по пілотному проєкту по боді-камерах. На сьогоднішній день ми розглядаємо два партнери, які нам допоможуть це зробити. Перший – це Європейська консультаційна місія. І другий – це проєкт UFO-IBM, European Union for Integrated Border Management. Щодо участі другого, на сьогоднішній день у нас ще тривають перемовини. Пілотний проєкт, якщо я не помиляюся, він так розпочнеться у Львівській митниці. В якому пункті пропуску я поки не можу сказати, тому що нехай готуються. Саме в тих пунктах пропуску, де у нас до 20% пустого транспорту, я думаю, що ми розпочнемо. Щодо допоможуть чи не допоможуть, ми подивимось, оскільки треба розуміти, які саме боді-камери ми зможемо закупити. Тому що в бюджеті, як ви правильно констатували, коштів недостатньо. Тобто ми будемо розраховувати виключно на наших партнерів з розвитку, які кошти вони нас можуть виділити. І тут важлива модифікація цих камер. Це можна буде спостерігати онлайн, що робить людина, чи можна буде направляти цю людину, подивись туди, тут мені не бачиш. Контролювати якість виконання митних формальностей. Чи це буде запис, який там після зміни буде акумулюватися на центрі, і можна буде переглянути, і відповідно ми не можемо впливати на дії цієї посадової особи. Якщо перший варіант – це більш дорогий варіант, то тоді, звичайно, ми вже будемо в змозі направляти. У нас є координаційно-моніторингова митниця, відповідний таргетинговий центр, який може контролювати якість виконання митних формальностей. Це щодо першої частини питання. Щодо другої частини питання – Раворуська, Шегині і Краківець, їх розбудова відбувається за польським кредитом. Всі відповідні договори були підписані, і додаткові угоди у минулому році. І на сьогоднішній день мені важко констатувати, на мій напрямок, в якій стадії знаходяться проєктні роботи, але ця процедура буде відбуватися, модернізація цих пунктів пропуску та розбудова за рахунок польського кредиту. У нас вже, ми вже почали, у нас вже є робоча група, у нас вже обговорюється концепт цього. Ми виключно шукаємо співфінансування щодо закупівлі необхідного обладнання. Пан Ерік хотів щось додати, да? Да, я би хотів зі сторони Естонії теж додати коментарі, що стосується камер для форми. Це дуже важливий проєкт, ми теж починаємо цієї весною, тобто, два года назад и в прошлом году выбрали, так сказать, модели для тестирования, которые наши коллеги из полиции уже используют последние три года. И
очень радует. То есть люди очень желают. И, кстати, не только для того, чтобы там, ну, избежать возможных правонарушений со стороны наших сотрудников, там, неважно, коррупционные или какие-то другие деяния, это дает довольно-таки большую дисциплинирующий сигнал, кстати, и возможным правонарушителям, о чем очень много наши таможенники говорят, что когда очень невежливое обращение, какие-то нарушения, как только включается камера, о чем говорят наши полицейские коллеги, очень часто это поведение меняется. То есть, так сказать, успокаивающий позитивный эффект этого решения, ну, это во всех странах, где это используется, есть. И поэтому для нас это тоже очень важно. Надеюсь, что осенью этого года уже, можем сказать, что треть нашего таможенного состава этим экипирована, и это очень сэкономит нам в будущем оформление документов. В идеале мы хотим к 2025 году дойти до того, чтобы из съемки автоматически получался бы и протокол осмотра. Сегодня уже технический интеллект, в принципе, из текста способен делать и текст на бумаге, то есть протоколы можно будет делать на основании той съемки, которой, например, проверяем автомобиль или говорим, что мы находим. Из этого получается, например, протокол осмотра. Это наша такая более большая идея на следующие 3 года. Ну, відповідно до опрацьованої концепції, ми вже будемо розраховувати бюджет, оскільки там не тільки безпосередньо боді-камери, це ще відповідне серверне обладнання, це ще відповідні канали зв'язку щодо передачі цієї інформації і система накопичення у центрі. Тому поки важко сказати, яка буде остаточна ціна. Дякую. Ольга Кус, джерела Трускавця. У мене запитання до пана Владислава, але хочу процитувати слова пана Еріка, який сказав, що поодинокі випадки затримання митників в якихось корупційних діях, скажімо, був один минулого року. Чи є у вас така статистика в Україні? Та? Скільки минулого року, власне, митників в Україні було затримано за якісь корупційні правопорушення, і які там результати, власне, ну, чи розслідувань, чи там, да, як? Бо наразі ми знаємо, яка ситуація в Україні, митник дорівнює, практично завжди дорівнює корупціонер, ну. На жаль, великий жаль. І ще мене цікаво, я говорили про впровадження гендерної рівності в органах митниці. Чи теж ви маєте статистику, скажімо, скільки жінок зараз працює в митниці в Україні, якщо є така статистика? Дякую за ваше запитання. Почну з другого, оскільки це моя сфера відповідальності, перше не зовсім. В нас 60% чоловіків і 40% жінок. Тому десь приблизно однаковий гендерний склад. Не дивлячись на те, що робота митника досить складна, важка, і пункти пропуску, окремі пункти пропуску працюють цілодобово, і в будь-яких умовах жари та холоду, наші витрималі жінки працюють на рівні з чоловіками. Щодо затримань, на жаль, в мене такої статистики немає, не готував сьогодні безпосередньо перед зустрічю, але, ну, на превеликий жаль, з тією інформацією, що ми бачимо з засобів масової інформації, там у нас декілька затримань було тільки на минулому тижні. Не поодинокі. А щодо вже безпосередньо результатів розслідування, то це треба звертатися до органу досудового розслідування, безпосередньо, який веде ці справи, і найбільш резонансні, мабуть, там вона можуть прокоментувати, що це не є тайною слідство. Дякую. Ірина Телька, редакція «Миколаївські вісті». У мене буде 2 запитання. Перше запитання. Ви зауважили про те, що робота митної служби чи працівника митної служби є складною, вимагає великої кількості знань, при цьому зарплата є доволі низькою. У зв'язку з цим у мене запитання, яка кількість вакантних посад, можна не в абсолютних цифрах, а середній показник, є наявною, або, можливо, у вас навпаки? На одне вакантне місце там претендує скільки людей. Це для того, щоб зрозуміти і співставити цифри. І другий момент, в силу просто сімейних обставин, я сама доволі часто перетинаю кордон на Львівщині, і вже як громадянка хочу зауважити, що стикаюсь доволі часто з проблемою, вона лежить на перетині 2 служб, це митної та прикордонної, коли перетинаєш кордон, перед тобою стоїть 5 автівок, але ти можеш перетинати цей кордон упродовж 10 годин. І коли підходить твоя черга, то ти розумієш, що просто митна служба, іноді у неї доволі часто кавування.
Як можна у таких випадках діяти? Тому що люди потерпають, особливо літом це спека, а взимку це дуже холодно, це великі незручності, дискомфорт. І це, можливо, десь лежить ще й в площині цифровізації. Чи можна у такому випадку громадянам України якимось чином оперативно звертатись для реагування з таким, ну, на такі випадки? Ні, вибачте, я просто не почув. На сьогоднішній день близько 500 вакантних посад в митній службі. І якщо ми кажемо про протидію корупції як системному явищу, чому я ставлю це у комплексі з заробітною платнею? Оскільки, якщо ви подивитесь судові рішення, то дуже часто посадові особи, яких звільняють з митних органів, потім поновлюються на ту ж саму зарплатню, яка була. Ну і ми розуміємо, навіщо в окремих випадках це робиться. Так для того, щоб залучити молодь, залучити фахових спеціалістів, нам і необхідно належний рівень заробітної плати для того, щоб оновити склад. У нас були започатковані в минулому році пілот залучення ветеранів антитерористичної операції, випускників вищих навчальних закладів, і ми працюємо над цим. Разом з тим, переваги від роботи на митниці, крім того, що сказала шановна пані, що ти будеш асоціюватися з корупціонером, ну, жодної немає, вибачте. Щодо другого питання, щодо кавування, як ви кажете, ну, я так само перетинаю митний кордон, і якщо такі випадки є, є гаряча лінія на Кабміні, будь ласка, звертайтеся туди. Тому що я вважаю такий підхід неприпустимий. Тобто бувають випадки, коли йде перезмінка, це 8 година ранку, коли сутки відпрацювали, йде передача зміни. Можливо, там є технічні питання щодо передачі оперативної інформації, яка була за зміну та налаштування. Якщо це не цей період часу і ви вважаєте, що там хтось кавує, то, будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію, будемо оперативно реагувати. Ну, а щодо поліпшення перетину кордону саме для громадян. Тут, я думаю, що Олег Олександрович про електронні черги скаже, тому що, на моє переконання, це могло б вирішити ті незручності, з якими ви стикаєте. Чи є регламент, скільки приблизно часу має витрачатись на огляд пасажира, Дивіться, ну, питання в тому, що якщо автомобіль буде підлягати потім посиленому огляду, бокс поглибленого огляду для того, щоб його розібрати і подивитися, чи є там наркотичні засоби, чи цигарки, чи інші товари заборонені до переміщення з митних кордон, то звичайно, що це трохи уповільнить ту роботу, яка є. Крім того, там ви правильно сказали, що це на межі двох відомств. Тому що є прикордонний контроль, який може перейти на другу лінію, а є митний контроль, який так само ми можемо подивитися на якусь неправильну реакцію громадянина, який перетинає на ті запитання, які ставить посадова особа митниці. І він продовжить з ним спілкування з метою виявлення ознак щодо переміщення товарів, заборонених до перевезення. Щодо електронної черги. Давайте я доповню висновок своєї колеги. Дивіться, що стосується вакантних посад. Я привикнув на департаменті IT, стан апарату. Вакантні посади на сьогоднішній день 66 осіб складено 14 цього департаменту, з них 20 осіб, тобто 20 місць повністю вакантні. Неразово оголошують конкурси на ці посади. Але розумієте, якщо для Києва за п'ятня IT-шника 8 тисяч гривень, ніхто на цю посаду не йде. У мене є управління, які відповідають за проекти. Воно повністю пусте. Люди прийшли, працювали, звільняються. Не витягують напрямок роботи, тому що досить складний напрямок. Це потрібно зробити бізнес-аналіз, поставити завдання програмістам, розвивати цю систему, вивчити її функціонал, а потім вже ще систему заправити в дію. І така сама ситуація по митницях. А ті відділи також не комплектовані на місцях. Так, да, відділ, який займається митним оформленням, там черга на ці вакантні посади. І чому, ви самі розумієте, чому така ситуація. Але підрозділи, які здійснюють не митне оформлення, а підтримку системи,
Вони з людьми не покоптовані. І це дійсно жах. Я не можу наняти фахівця, там, програміста на посаду, тому що тільки запит на його початковий вхід становить до 2000 доларів. І це ринкова вартість на день фахівця в місті Києві. Початкового рівня мається на увазі. Що стосується ситуації по чергам пропуска та часу проходження митного контролю. Да, дійсно, там ситуація така, що дві служби, прикордонники та митники, працюють спільно. І виникає ситуація, коли митник чекає, поки прикордонник завершить свої заходи. І тільки потім переходить уже до огляду транспортного засобу та внесення даних щодо системи митного оформлення. Дійсно, ми маємо надію на те, що запровадження систем відеоконтролю, так називаємо систем відеоконтролю з читання номерних знаків, воно вже полегшить роботу в частині отримання інформації попередньою. Система зафіксувала в'їзд машини в пункт пропуска, отримала його номер, ми розуміємо, яка це модель, і тільки митник довнесе дані щодо там коду транспортного засобу. Зачасту ситуація не в нас, не в нашій стороні, а ситуація на протилежній стороні, тому що, наприклад, митники в Словаччині, вони чітка є норма – 20 машин в день, більше вони не впускають. І виникає ситуація, коли є хвіст на нашій стороні стоїть, а ми оформляємо все, але машини стоять, тому що та сторона не приймає. І тут вже спільні дії двох сторон – митний та прикордонних служб обох країн щодо узгодження дій щодо пропуску вантажів через кордон. Дякую. Дякую. Дякую, шановні панове спікери. Я думаю, що теми широкі, їх забагато під тем, багато уточнюючих запитань для розуміння ситуації. Ну, але, на жаль, чули дзвони. Закінчився час нашого панельного обговорення. Ми, знову ж таки, звернемося до вас з уточненнями під час підготовки матеріалу. Я бачу, що в журналістів є запитання, але будуть письмові запитання і сподіваємося на оперативні відповіді. Дуже вам дякую, пане Еріку, вам одужання і щоб напівковідних ситуацій не було. Сподіваємося на подальші зустрічі. Вам також, пане Владиславе, і пане Олеже, дякую. До побачення. До побачення.